Красиво виглядати хоче кожна жінка, і немає значення їй 20, 30, 50 чи 5 років. Попри те, що ринок переповнений різноманітними товарами, завжди хочеться для себе знайти щось особливе, створене саме під тебе. Саме цим займається наша сьогоднішня ранкова гостя. Вона допомагає маленьким модницям виглядати ефектно та красиво. Вітайте у студії «Ранку» співзасновниця бренду дитячого одягу Катерина Майструк. Доброго ранку. Доброго ранку. Катю, як розпочалася ваша історія у світі моди і чому вирішили робити акцент саме на модних дитячих речах? Історія розпочалася ще з дитинства, з мого дитинства. Я завжди любила красивий одяг одягати на своїх ляльок. Ми збиралися з моїми подругами, ми обмінювалися, ми щось шили, наскільки ми могли це зробити самі. Ваші ляльки були, напевно, найкрасивіші, наймодніші. Я думаю, що так. От, і це все розпочиналося з того. Шити, звичайно, якось я пішла трошечки в іншу сферу. Шити я не навчилася професійно, але цей момент фантазії, придумувати щось, поєднувати, він завжди зі мною був. І от пройшли роки, і я вирішила все-таки свою дитячу мрію втілити в життя. І знайшла людину, з якою ми на одній хвилі поділяємо однакові цінності. Вона вміє шити дуже красиво. І от ми разом організували такий бренд «Дівчатко», яким дуже пишаємося. Акцент саме на модних речах для дівчаток. Як ви вважаєте, чи дійсно потрібно з раннього віку приділяти увагу зовнішньому вигляду дитини? Чому це важливо? Я вважаю, що це дуже важливо. І справа тут навіть не в моді, як такій. Мода, вона швидкоплинна, вона постійно щось змінюється, як стиль і почуття смаку. Це, як я ще раз повторюсь, дуже важливо через те, що це допомагає і в майбутньому. Одяг, насправді, він допомагає людині бути більш впевненішою в собі. І наша така основна мета, цінність нашого бренду через красу робити дівчаток більш впевненим в собі. Тому що це дуже важливо. Я впевнена, що кожна дівчинка, збираючись чисто в садочок, чи в школу, чи на роботу, довго крутиться перед дзеркалом, вирішує, що її одягнути. І коли вона знаходить саме ту сукню, ті штани, той костюм, який їй пасує, вона відчуває себе дуже впевнено і ідеально. І день тоді проходить просто на ура. І от ми хочемо, щоб от кожна дівчинка відчувала цю таку впевненість, відчувала себе красивою. От я з вами повністю погоджуюся з тим, як мама 5-річної донечки, що збираючись, куди б це не було, багато часу, попри те, що їй 5, вона може провести біля дзеркала, намагаючись обрати те, що їй дійсно до душі. Але тут дуже важливо, щоб ще не тільки, напевно, дитині подобалося, і мамі, тому що от я, знову ж таки, скажу, що моїй дитині там дуже подобається, коли багато блискіт, коли багато кольорів, а я інколи розумію, що от десь переборщила. Як вам ось цей компроміс витримати? І на кого ви в першу чергу орієнтуєтесь? На смак дитини чи на смак батьків? Тут насправді, я б могла сказати, що це все дуже важко, і ми зважимо. Ну так, ми зважимо, звичайно, тому що ми хочемо догодити і мамі. Мамі також хоче, мама хоче, щоб їй подобалось. Але насправді на першому місці у нас все-таки дитина. Ми намагаємося знайти такий підхід, якщо ви кажете, що там, не хочете, щоб дитина багато блискіток, а вона хоче сукню, щоб там вона вся там світилася. Ми можемо це все поєднати, ми можемо зробити це сяйво, але зробити його таким красивим, стильним, пояснити їй, показати які варіанти, там, закохати в той виріб, як ми його бачимо, і тоді дитина його хоче, в неї горять очі, і вона вибере. Тому все-таки не перша в нас. А хто у вас перший головний критик? Головний критик, я вважаю, що найбільші критики ми собі самі. Тому що і я, і Ніна, власне, от майстриня, яка шиє ці всі речі, ми дуже такі, скажімо так, перфекціоністки в цьому плані. І ми дуже вибагливі, і до того підходимо навіть надто серйозно. Часом перегинаємо палку, бо ми дуже довго сидимо, придивляємося, та все поєднуємо, уявляємо собі, якби ми це носили. Тому найбільші критики ми собі самі. Часом кажу, і це навіть заважає, тому що хочеться зробити наскільки ідеально. І я так розумію, що процес створення ваших речей ділиться, по суті, на два етапи. Ви продумуєте дизайн, а ось ця Ніна так уже втілює у життя. Чи завжди вдається передати придумане до деталей? Наскільки це складно?
насправді вдається, але я тут таку малесеньку ремарочку зроблю, що от нас такий йде тандем. Не завжди придумую тільки я. Багато, навіть можна сказати, часом більше, тут залежить від одягу, від моделі, придумує Ніна. Все-таки тому у нас якось так воно виходить досить органічно. І чи завжди вдається? Ну так, вдається. Вдається, і цікаво, що от сам момент цього фантазії. Не завжди от у нас є, наприклад, тканина, і ми чітко знаємо, що з нею буде. Інколи ми просто ми збираємося разом, ми розкладаємо, дістаємо все, що в нас є, тканина, мережа, гудзики. Так, дуже часто це буває так, а не навпаки. І мені це дуже подобається. Тому що це не так якось так шаблонно, от ми там придумали, намалювали все, давайте відшиємо там 100 сукенок. Ні. Часом це буває, можемо придумати одну сукню, дві, от щоб вони такі були ексклюзивчики. От ми розкладаємо це все. Мені нагадується, як в дитинстві, так як колись ми робили з моїми подругами, коли були маленькі. І ми фантазуємо. Часом ми от придумуємо одне разом, але потім в процесі роботи він каже: Катя, от ти знаєш, я сіла, я починаю це все перекладати, ну от воно не так, давай зробимо інакше. І оце така, то мені подобається, що є місце фантазії. І це створює таку родзинку і ексклюзивність нашого одягу. Він не повторюється. Він красивий, він оригінальний і стильний. Я думаю, що нашим глядачам уже крутить побачити, про який одяг тут зараз йде мова. Давайте ми подивимося фотоколаж ваших творінь. Однозначно, круті речі, просто зачаровуюся. Я ще не можу не звернути увагу на вашу модель. Дуже чарівна дівчинка, органічна. Хто вона така? І яким чином вона стала обличчям вашого бренду? Це насправді дочка моєї подруги. Ми раніше працювали, потім ми тривалий час не бачилися, і коли зустрілися, побачила Єву. Ну, на той час ще до дівчатку було ще дуже далеко, ще навіть про це не думалося. От, але Єва мене дуже зачарувала. Це дуже така сонячна, весела, енергійна дівчинка. І коли от прийшов час, от ми створили свій бренд, я відразу, я не думаючи, вибрала її. От вони залюбки погодилися. І в результаті ми не прогадали. Знаєте, обираючи одяг, ми ще й намагаємося показати якимось чином світу, хто ми, показати, який у нас характер, який у нас темперамент. І як би ви охарактеризували характер вашого бренду дівчатку? Характер? Ну, найперше, хоча важко це сказати, що найперше, я б сказала, у нас таке поєднання стилю, краси, якоїсь такої сили. І от, власне, от те, що ми хочемо транслювати через наш одяг, це бути сильною через красу, бути впевненою через красу. От тому якось так. Єві вдалося це все передати? Чи перед тим ви проводили з нею якусь таку бесіду, казала: Єва, ось треба, щоб ти була така. Насправді дітям, я вважаю, що дітьми потрібно розмовляти, але ми не налаштовували так надто серйозно, що от ми транслюємо, у нас така ідея, і ти маєш це показати. Ні. Ми дали повну свободу. Ми там, Єва, ти одягаєш нашу сукню, ти чи там одягаєш наше пальточко, і от як ти відчуваєш, як тобі, наскільки тобі комфортно, поводься так, як ти хочеш. І от ми побачили, наскільки дитина от відчуває себе дійсно комфортно, вільно. І це важливо. Це насправді дуже важливо. І що на рахунок критики, я згадаю, все-таки от критики ми самі собі, але от діти також, які носять наш одяг, коли чуєш відгуки,
дуже до того прислухаємося. Якщо є навіть якісь, скажімо так, ну, негативні, може, ну, поки що їх не було, але якщо навіть би вони були, я сприймаю критику дуже позитивно і вважаю, що це дуже важливий елемент. Тому що через критику ми стаємо краще. Коли є якийсь конструктив і нам на нього вказують, ми покращуємо той чи інший момент. І от діти там, і от коли бачиш дитину, яка вільна, вона рухається, вона посміхається, це зроблено правильно. Значить, це ми в правильному напрямку. Наскільки для вас важливі деталі? Тому що інколи буває так, картинка красива, от, але коли ми там зазираємо всередину, може бути якісь недоліки. Чи приділяєте ви цьому увагу? І чи обдумуєте ви якісь там різні дрібнички, там карманчики, комірчики? Так, насправді, там ми над цим дуже багато працюємо, бо, власне, чому? Бо я сама, от, як споживач, як клієнт багатьох магазинів, люблю такі речі. Я дуже тому приділяю увагу. Мені наскільки важливо там гудзик, підкладочка, наскільки воно так гарно все застрочено, скільки... Тому там, тут ми... Деталі, це ми кохаємося в деталях, що я, що Ніна, це також. От наскільки ми можемо зробити, ми також часом робимо вишивку, хтось хоче іменну вишивку на підкладці внутрішньої. Її якби не видно багатьом, але людина знає, що вона там є для неї. Можемо вишити, ну, в принципі, що завгодно. Саму от якість підкладки, самі гудзики, сам комірець, ще є от такі стрічечки, там оксамитові. Ми це все підбираємо з такою любов'ю. Та деталі, це для нас просто найважливіше. Бо я вважаю, що деталі, вони створюють образ. Вони виокремлюють нас поміж іншим. Просто з язика мого зняли. Але, напевно, у вас є десь осередок того натхнення, звідки ви черпаєте всі ці ідеї. Можливо, це дизайнери, можливо, це природа. Розкажіть, що вас особисто надихає? Я також зараз буду говорити і за себе, і за Ніну. Перед тим я так собі уявляла, що такі питання буде, бо от зрозуміти музу, зрозуміти, що надихає, це нормально, це логічно, що це буде цікавити. Тому от я з нею також поговорила і таку нашу спільну думку. Ну, скажу свою, скажу, в принципі, але вони збігаються. Дизайнери, щоб конкретно сказати, от, подобається дизайнер такий, от ми намагаємося зробити щось в цій стилістиці, ні. Це поєднання всього. Важлива надивленість, так. Я люблю дивитися на красиві речі, я люблю спостерігати за красивим. Тому це і мистецтво, це і мода, це музика, це і природа. Часом от ми бачимо якийсь колір, от, ми хочемо такі, знайти от такий колір в тканині і поєднати, зробити такі. От, давай. І ми от над тим працюємо, ми це шукаємо. Тому тут таке все дуже різноманітне, там по-різному. Тут не скажеш чогось одного. Часом це буває книжка, читаєш якусь історію, і ти собі там йде опис героїні, і ти собі вже уявляєш, малюєш собі в голові цю картинку, а потім намагаєшся її схематично так. Щось собі так зафіксувати, щоб не забути, і потім це поступово втілює життя. Тому якби от кольори ви згадали, вони теж відіграють важливу роль. І зараз, в 2021-му, існують трендові кольори. Знаєте, оці такі яскраві малинові, зелені. Ви орієнтуєтеся взагалі якось на тренди? Ви знаєте, я скажу чесно. Не особливо. Я люблю, я, скажімо так, бути навпаки, ну, є тренд, але ці тренди хтось задає. То я такий трендсеттер. От я вважаю, що от ми саме такі є. Я хочу і там надалі в майбутньому задавати якісь тренди. Так, можна щось звернути на чиюсь увагу, там, от, якщо, щоб це було присутнє, але все одно це не є основне. Це не є основне, тому тренди трендами, мода модою, а стиль – це щось трошечки більше. І ми от хочемо, щоб наші дівчатка були не тільки модними, модними, та це важливо, щоб вони були стильними. До речі, Кошенель казала, я є мода, так? Якось так. Ми намагаєтеся задавати самі тренди. Для якої вікової категорії ваші речі? Ну, насправді, тут також якось важко сказати. Ми прописуємо так від 4 років, хоча навіть можна із 3, то залежить. Ну, немовляткам ми не шиємо. Так, таким же геть малесеньким. Ні, тут десь починаючи так з 3 років, 3-4, до 15. От, але це все індивідуально, якщо потрібно трошки старшим, можемо. Якщо дуже потрібно, хтось хоче геть малесенький, пише таке малюсіньке таке платічко в нашому стилі, можемо пише й маленьким. Тому якби поки що ніби з 3 до 15, але це все дуже. А фамілі луки?
От вони зараз теж популярні. Так. Можемо. Можемо фемілі-луки. Можемо не повністю весь образ таке, от сама сукня, як мами дитини. І мами, ми можемо для мами придумати там комірець, пояс, чи якийсь там елемент такого там декору для одягу, щоб перегукувалося з кольорами, з тканинами, які є на сукні в її дітей. Тобто, до речі, комірець, ви казали, що це, який сьогодні на вас також створений руками так Ніни, я так розумію. Які ще деталі можна у вас придбати? Комірці, орієнтуємося на батьків і на дітей, так? Так. У нас просто дуже часто запитують дорослі дівчатка, які такі також хочуть, дуже подобаються наші сукні, хочуть. Поки що ми відшиваємо тільки для дівчаток 3-15 років, але можливо в майбутньому, але на даний момент ми продумали от таку от фішечку, щоб комірці, якщо хтось хоче щось з нашого одягу. Поки що ми робимо тільки комірці, потім ми плануємо, можливо, манжети, можливо, баски, отакі от елементи, щоб доповнювати свій одяг. Ну, насправді, комірець – це дуже практична і хороша річ. Можна будь-який образ освіжити. Це, ну… Досить актуально. А хлопчики? От у нас обділені. Не було у вас ідеї, що створити якусь колекцію для хлопчиків? Для хлопчиків? Для хлопчиків? Не хочемо образити хлопчиків, а хлопчиків також любимо, як дівчаток. Ну, поки що ні. Поки що у нас такий акцент тільки на дівчатках. Ми навіть в майбутньому, ну, нам так хотілося вшити взуття і підбирати під наш одяг. Це, ну, це таке, що там далі, так наступний рівень. От, але от такі задуми є. Можливо, і для хлопчиків тоді буду придумувати. Зараз ви працюєте в режимі онлайн, так? Наші телеглядачі можуть знайти вас в соцмережах, так, в Інстаграмі. Можна з вами безпосередньо контактувати та робити замовлення, так? Так, готові безпосередньо. Я всі відповіді на будь-які запитання на сторінці я там ховається за тими картинками, часом виходжу в сторіс, там, звичайно, ми згоджуємося з Діною всі питання, і, тобто, але спілкуюся. Тобто. Чи відчуваєте ви за індивідуальними замірами? Так, абсолютно, можемо зробити. Все можливо, в переписці ми домовляємося, і будь-які моменти. У нас є якісь відшиті розміри, але якщо потрібно довшу спідничку, коротшу спідничку, хочуть ніби таку сукню, а от я хочу там довше зробити рукавчик, ми можемо. Ну, незважаючи на те, що от ми придумали отак, але якщо людині от, вона хоче щось трошечки собі змінити, да, ми можемо це зробити, ми йдемо на зустріч. Чи великий плюс, коли от відшиваєш, коли ти бачиш готову річ, і ти вже нічого не можеш з неї зробити, ти її купуєш такою, як вона є. А тут може трошки видозмінювати. Якусь нову колекцію плануєте? Нову колекцію, так. Ми ще плануємо відшивати пальточка. От, у нас вже є ідеї, вже є, ми розклали, зібрали тканини. Тканина вже є, тобто процес запущено. Так, тканина вже є, пальточка. Ще ми хочемо, ну і звичайно, на весну нові сукні, обов'язково. Ну, сукні – це наша така найбільша любов, хоча ми також любимо і штанці, і все, але сукні – це… До речі, наші телеглядачі, одну із суконь ви маєте можливість виграти. Яким чином? Я думаю, ви вже все вивчили на пам'ять. Вам потрібно зайти на сторінку 12-го каналу в Інстаграм, знайти відповідний допис, підписатися на сторінку в Інстаграмі «Дівчатко», пролайкати кілька останніх публікацій і все, чекати моменту, коли оголосять, що ви стали переможцем. Все максимально просто. Вам дуже дякую, Катерино, за розмову. Дякую. Навіть не знаю, чи бажати вам творчих ідей, тому що так розуміла їх достатньо, аби було сили, наснаги реалізовувати все задумане. Дякую.